На 30-метровій висоті замайорів найвищий прапор Закарпаття одночасно із національними стягами у всіх регіонах України. Після виступу президента з географічного центру держави, де символічно б'ється серце країни у селі Мар'янівка на Черкащині, прапор підняли закарпатські герої на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Це ровесник Незалежної України, кавалер орденів «За мужність», захисник Луганського аеропорту Олег Базай та донька загиблого героя, ужгородця Олега Реготуна Анастасія. До Дня прапора та 30-річчя Незалежності України облаштували меморіал та флагшток на площі Хмельницького. Локація не випадкова, адже саме тут, на перехресті вулиці Льва Толстого і проспекту Свободи, представники Товариства «Просвіта» проводили народне віче, тут відбувалися різні виступи, акції протесту, знаменні події. Обов'язок перед нинішніми і майбутніми поколіннями – зробити український стяг самим впізнаваним у світі. Зробити його символом успішної країни, яка здолала зовнішні загрози і внутрішні виклики, та сформувала справедливе і заможнє суспільство. Святом вас, дорогі друзі! Слава Україні! Під національним стягом відбувалося державотворення України. Синьо-жовтий прапор символізує боротьбу за права і свободи українського народу. Із ним і зараз наші воїни боронять кордони незалежної України, аби українці могли ось так відзначити свято. Символ України. Переповнюють емоції. Це дійсно наша Україна є наша Україна. Ось, будь ласка, прапор. Сонце, небо голубе. Ось що воно. Уособлення ідей української нації до державотворення. І це символ того багатовікового шляху, який пройшла Україна задля утвердження незалежності. Символом нашої міцності, єдності і єдиної держави України, яка вже от понад 30 років, а насправді більше ніж столітню, тисячолітню історію несе. Це дійсно для мене таке особливе свято сьогодні, бо це в мене день народження сьогодні і день прапора. Після урочистостей на Ужгородці чекав концерт та тематичні заходи у різних локаціях міста. Не менш насичена програма святкування 30-ї річниці Незалежності України і 24 серпня.